найщиріші вітання усім нашим глядачам. Ви дивитесь програму «Рівне культурне» у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні цього вечора я пропоную поринути у світ моди. Адже я представляю вам сьогодні моїх гостей. Це Оксана Ігас, засновниця компанії Art Models і режисерка проекту Fashion Time. Вітаю вас! Взаємно, вітаю! А також сьогодні з нами Марія Паливода, керівниця проекту Fashion Time. Вітаю вас! Добрий вечір. Ну і я не випадково назвала саме ось цей проект Fashion Time, тому що вже невдовзі, а саме у вівторок, 19 листопада, стартує 20-й сезон цієї культурно-мистецької події у місті Рівному. З чого він розпочнеться і в чому його особливість, Марія? Ви саме правильно сказали, що проект Fashion Time – це культурно-мистецька подія. Вже в 20-й сезон ми об'єднуємо на свої події людей, які дотичні не тільки до світу моди, а взагалі до світу мистецтва. І саме цей сезон, 20-й ювілейний, він має такий символічний ніби посил. Ми його навіть назвали Fashion Art Party. І відбуватися він буде у самому центрі нашого міста, в драматичному театрі. Я думаю, що про таку колаборацію більше розкаже Оксана, але цей сезон буде справді дуже насичений різними яскравими шоу-програмами, експериментальними різними номерами. І дуже хочеться, щоб якомога більше рівнян прийшло і нарешті побачило, як відбувається Fashion Time. Зараз ми, власне, будемо і про це дізнаватися. Я знаю, що взагалі ця культурно-мистецька подія Fashion Time завжди випробовує і шукає для себе якісь нові форми прояву і цікаві арт-майданчики для того, аби вразити людей. І коли потрапляєш на Fashion Time, ти розумієш, що ніби приміщення для тебе знайоме, але воно якось трансформується. Що ми побачимо цього разу і чому саме театр обрали? Хочу сказати, що так, наша команда постійно працює над пошуком локації і її перевтіленням. Навіть сьогодні, спілкуючись про організаційні деталі з директором театру, ми говорили, що заграє зала, яку звикли бачити просто у режимі очікування театральної вистави, прем'єри, або ж новорічну ялинку традиційно у театрі. Такого перевтілення, от саме хол великий, головний у театрі однозначно ще не бачив. І такі перевтілення, ще раз кажу це слово, але це є правда, ми можемо робити завдяки нашим партнерам і завдяки такому спільному пошуку творчих, цікавих і нестандартних рішень. Чому театр? Тому що так склалося, що у нас рік ювілеїв, ми відзначили цьогоріч 10-ту річницю нашої компанії, і так от прийшов момент, що це саме 20-й ювілейний сезон. Тобто Fashion Time проводиться не 20-й рік, 10-й рік, але це 20-й сезон, оскільки ми подію проводимо двічі на рік. І цього ж року наш драматичний театр розпочав свій 80-й сезон, і у грудні буде цикл заходів з нагоди 80-річчя драматичного театру. Ось, і оскільки драматичний театр, уся команда театру і наша команда дуже креативно підходить до відзначення, власне, от ювілеїв і річниць, ми вирішили об'єднати зусилля і провести спільний захід, і навіть додали ці дві цифри – 20 сезонів Fashion Time і 80 сезонів театральних прем'єр і вистав взагалі у спільних 100 сезонів мистецтва, краси, драйву, енергії, творчості і якихось нових креативних рішень задля того, щоб в першу чергу рівненський глядач отримав неймовірне задоволення і натхнення від перегляду всього того, що підготували. Ось, і ми готуємо об'єднати
як тих фахових спеціалістів творчої індустрії, які працюють безпосередньо на нашій модній події, так і тих спеціалістів, які працюють над створенням вистави. І в цьому навіть є кілька таких от родзинкових режисерських рішень, про які розповідати не будемо, але однозначно, звичайно, ми завжди шукаємо, чим здивувати нашого глядача. І той, хто хоча б один раз потрапляє на нашу модну подію або на будь-який інший захід, який організовує наша, як Марічка каже, красива команда, команда Art Models, то це не залишає байдужим. І тоді ж ці люди хочуть потрапити на інші наші події. Це нам дуже імпонує, подобається. Ми тримаємо марку у цьому ж контексті. І дякувати Богу, нам вдається об'єднувати крутих, креативних фахівців задля створення крутого, якісного, професійного шоу. І в цьому сезоні це буде ще раз підтверджено, і навіть загострена увага буде, власне, на залученні енної кількості фахівців, які творять круті заходи у нашому місті і роблять шедевральні, класні продукти. Не можу не запитати про творчий склад театру, тому що вже у попередні сезони глядачі, які приходили на модну подію, вони могли на подіумі зненацька побачити улюбленців сцени. Чи цього разу вийдуть актори на подіум і у якому складі? Тому що ми бачили, окремо були в нас чоловіки, окремо хтось із таких актрис, дівчат виходили на подіум. А що буде цього разу? Можу сказати, що це така наша навіть невеличка мрія. Ніна Ніколаєва, актриса нашого театру, викладає в нашій школі, і ми часто спілкуємося про пошук, знову ж таки, таких нестандартних рішень, і ми давно хотіли зробити дефіле театральних костюмів. Цього разу ми його не просто зробимо дефіле костюмів, а спробуємо передати важливість того меседжу, який несе кожна вистава, кожна роль, закцентувати увагу на особистості актора, який виконує цю роль. Це друге. І третє, от, власне, костюм, який створений для передачі цього меседжу. Але водночас хочу відмітити, що коли ми вибирали, які саме образи показати, то також стикнулися з тим, що не усі театральні сильні постаті, сильні ролі мають дуже такий креативний костюм для показу. Тобто на подіумі і взагалі в таких от подіях хочеться побачити щось таке вау-вау-вау. Будуть костюми, звичайно, які вау-вау-вау. Всі пам'ятають «Вишневий сад» і колекцію, яку зробив Олексій Залевський для цієї вистави нашого театру. Але будуть і костюми, які передають по-простому, але дуже важливі життєві істини, які, зрештою, пропагує в тому числі наш театр і наша компанія. І в цьому ми перегукуємося дуже сильно, тому нескладно було, будемо так казати, шукати спільні творчі рішення. А хто, власне, вийде з акторів творчого складу, основного складу, я скажу лише, що їх буде дуже багато. І навіть декого буде дуже неочікувано побачити. І навіть дехто вже дуже давно не виходив на сцену. Так що чекаємо гостей. Отож, друзі, якщо у вас є свої улюбленці у театрі, обов'язково завітайте вже 19 листопада. Марія, які будуть такі особливості представлені на подіумі? А в чому буде особливість цього 20-го сезону? Цей сезон, він особливий тим, що відбудеться така синергія, яку ми, до речі, і пропагуємо, синергія митців і початківців, тому що цей сезон буде багатий на дебютантів, на молодих дизайнерок, які тільки починають створювати, створюють свої власні бренди, працюють над ідеями, над пошуком, над своїм якимсь баченням світу моди і взагалі шукають ще себе. І от поєднання таких уже сталих метрів
можна так сказати, які можуть надихнути, які можуть поділитися досвідом. І от таких молодих початківців – це от основна мета, яка, яку ми заклали в такий підпроект нашого фешн-тайму «Модна платформа». До речі, презентували його ми на минулому сезоні, і в цьому сезоні ми продовжуємо цю традицію, і створюється такий майданчик для того, щоб молоді початківці-фотографи могли попрактикувати під пильним оком уже таких митців фотографії. Олександр Майструк буде ділитися своїми якимись фішками, можна так сказати, буде працювати разом з ними в шоурумі. Це буде створена спеціальна інтерактивна фотозона, де можна зробити фото, поспілкуватися, дивитися, як працюють твої колеги. Тобто і зона шоуруму – це майданчик для спілкування, і сам подіум – це той посил, який ми даємо для всіх наших гостей, ну і взагалі для людей, дотичних до цього світу фешн-індустрії, що не бійтеся приходити, заявляти про себе, ви можете і навчити, і так само і навчитися. Ну, навіть коли митець досвідчений, все ж таки можна щось нове перейняти і у молодих, молодої, свіжої крові. Надихнутися чимось. А хто з резидентів буде представлений? Резиденти в нас в цьому сезоні будуть дві дівчини, які вперше презентують свої капсульні колекції. Це Яна Янковська, яка отримала третє призове місце на минулому сезоні і приймала участь в конкурсі «Ван Лук» і зайняла третє місце. Не пройшло і 3 місяці, і вже вона підготувала капсульну колекцію. Одна дівчина, що дуже радує, самостійно знайшла нас і запропонувала, і сказала, що я хочу, я тільки починаю, але мені дуже цікаво. Це Катерина з новим брендом «Меню». Дуже потужно заявили про себе бренд жіночого одягу «LD» на минулому сезоні. І цього разу вони теж будуть дивувати глядачів. Звичайно, наш улюблений Андретан. Скільки колекцій побачимо? Ми побачимо щось нове. Вони вже презентують себе як сімейний бренд, і це буде спільна якась така дуже сюжетна композиція, колекція. Цікаво, що в нас до нас повертаються наші дизайнери. Ірина Ковальчук, яка вже декілька сезонів пропустила, але хоче знову. Найгарна причина пропуску. Ну так, вона народила маленьку дівчинку і тепер повертається в активне фешн-життя, і буде нова її колекція. Іра зараз проживає в Києві, але нашу подію вона дуже любить і з нетерпінням чекає. Останніми роками, ну зазвичай, хоча це, ну здавалось би, мода щось таке тільки ультрамодно-сучасне щось має бути, але завжди фешн-тайм у Рівному відрізняється тим, що представлені цікаві етнопогляди і етноколекції. Що цього разу буде? Оленко, хочу ще сказати, що нам дуже приємно з Марічкою, коли є системність у підготовці до сезонів у наших дизайнерів. І якщо взяти, наприклад, тандем Олі Пашинської і Валенції, то вони цілеспрямовано готують колекцію спільну, де Валенція готує сукні, а Оля – прикраси. І це є, як на мене, правильний фаховий дизайнерський підхід до ведення своєї справи, тому що вони дуже серйозно готуються до цього проєкту, і нам приємно, що це відбувається від сезону до сезону. Точно так само зараз увірвалися етнокостюми і стилізація етніки як такої завдяки нашій взаємодії із Центром дослідження і відродження Волині. І ось у цьому році був реалізований проєкт «Майстерня етнобрендів» у етнорезиденції «Ладомирія», і під цим таким спільним брендом було створено залученими учасниками 13 стилізованих одиниць.
І от, власне, ці стилізації усіх 13 цих учениць ми покажемо і під час Fashion Time. Однозначно щось туди додамо, бо хто стежить за нами у соціальних мережах наших, то ми вже показували цю колекцію на презентації, власне, майстерні. От, але коли створені спеціальні умови для демонстрації на події, коли змонтований майданчик, коли все готово, світло, звук, екрани до презентації, то, звичайно, воно виглядає зовсім по-іншому. Ну і треба сказати, що у цьому сезоні також ми плануємо максимально залучити митців, власне, і для самих показів, я маю на увазі, і гру на музичних інструментах. Якщо раніше у нас це зустрічалося фрагментарно, то зараз у цьому сезоні є бажання, зараз ми допрацьовуємо повний сценарний план, вже зробити так, щоб кожен вихід супроводжувався не тільки появою моделей і колекції на сцені, а ще появою представників власне виконавського мистецтва, щоб ще більше посилити сприйняття і той меседж, який закладають дизайнери в колекцію. І ще у нас два театри, до речі, буде в цьому сезоні. Театр драматичний і на нашій території вже ось іде другий рік, в березні буде 2 роки, нашому театру моди. І ми готуємо спеціально нову колекцію під відкриття 20-го ювілейного сезону Fashion Time. І, звичайно, ну, цей номер буде для нас дебютним і прем'єрним, який ми готуємо на 20-й сезон. Але під час самої події ми плануємо його ще більш наситити. І вже у презентації в одному з із наступних наших заходів він засяє ще більшими фарбами. Але ексклюзив колекції, власне, можна буде побачити під час 20-го сезону. Ведучий, до речі, у нас Андрій Семенчук. Дуже любимо ми зараз співпрацювати саме з цим ведучим. Багато відомих класних ведучих працювало у нас на події. Ось в такому форматі на цій події Андрій буде дебют. Дебют. Так, у Андрія буде це дебют. Ну що ж, час дуже швидко спливає. Я вдячна, що вам за те, що ви знайшли час у період підготовки прийти до нас. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про родзинки 20-го ювілейного сезону культурно-мистецької події Fashion Time. Не пропустіть вже 19 листопада. О 19-й годині, хоча можна приходити раніше, 18. Потрібно, 18. Приходити, так, да, потрібно вже раніше. 19. Тож, запасайтесь цікавістю і приходьте.